їм знайдені партнери згідно тих анкет, заповнених чи з Польщі, чи з Німеччини, і на кожного того підприємця буде чекати по 2-3 чоловіка підприємця. Ну, відповідно, буде коопераційна біржа, вони по тих напрямках підприємницької діяльності, якою вони хочуть працювати, вони собі налагодять контакти. Основна бюджетна боротьба ведеться на рівні центр-регіони. Ясно, що ці підходи, які планував прем'єр-міністр через бюджетний комітет, і прем'єр-міністр через Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, які були на першому етапі, ну, скажімо так, піддані критиці сторони окремих керівників і регіональних рівнів, і інших. І ті процеси, які сьогодні проходять в Верховній Раді, вони зачіпають інтерес в основному рівень, центр регіони. Причина оцього відставки бюджету насправді криється в політичній площині, а не в економічній. Насправді бюджет інший бути не може. Я до всіх присутніх звертаюся, не може. В плані кількості фінансів. Є обраховані фінанси, те, що держава може зібрати, їх 52 мільярди приблизно, це при тому, що кажуть, скептики кажуть, що там по приватизації у нас завищені доходи. Таке питання достатньо, тому що економіка це не тільки буквальна цифра, це і психологія. Давати аналіз ті чи інші цифри я б не спішив. Це ми будемо робити днів через 10. Ми вважаємо, що бюджет нереальний. Чому? Ну не можна доходну частину бюджету записати 9 мільярдів надходжень в бюджет через приватизацію. Да немає, ну порахуємо все буквально, ми не натягнемо таку суму. Тим більше ви всі добре знаєте, як здійснюється приватизація. Те, що стоїть мільйони, продається за сотні чи за тисячі, а те, що стоїть тисячі, продається за десятки. Чув, що не можна купити і подорожчав долар. А з чим це пов'язано? Ну, з виборами. Ну, долар, я знаю, що зараз долар не можна купити. Це однозначно, зараз в валютних оцих обмінах не купиш долар. Хоч він і є в наличі. Зараз долар купити не можна. Тому що комусь це вигідно, а кому невідомо, не нам судити про це. Я так думаю, що це просто штучне в зв'язку з тим, що перед виборами це все зробиться так. Конкретно? Ну, то і вибори, так думаю, впливають. Великі витрати. Прогнозують всі, що після виборів буде інфляція, обвал. Президентські вибори закінчаться. Значить, і газовики, і енергетики візьмуться по-справжньому. Сьогодні вони, так сказати, мовчать, сцепивши зуби. От. Але після виборів, значить, вони почнуть свої права, так сказати, пред'являти до нас, до всіх. І почнуться знову ж таки пониження тиску газу, якщо не буде проплати, почнуться, значить, загрози відключення електроенергії, якщо не буде проплати. І тому ми повинні бути готові. По першому зверненню людини, яка проживає на тій чи іншій території, вона може отримати в соціальному центрі відповідь на любе поставлене питання, яке стосується соціального захисту в нашій державі, пенсійного забезпечення. Вона отримує самі останні, скажімо, документи, рішення, які прийняті на найвищому, на законодавчому рівні нашої держави. Ну, я думаю, раз він є, то допоможе чимось. Ми будемо ходити питати, що то пенсія така, чого мені не доплатили, от давали там по 8 рублів. А я питаю поштарка, а чого мені, нема у вас комп'ютер забув, може, хто деколи забуде, ми нагадають. Я думаю, що комп'ютер – то непогана штука. Платити треба і все. Аж торік приїжджав, в міліцію поїхав. Вони кажуть, так ви з 92-го року на пільгах. Чого ви не користуєтеся? Я ж питаю наш сільськар, кажу, подайте їх в суд, то вони вам вернуть хай гроші за те, на що їх вони не знають. А тепер, може, прийду, спитаю, бо знати, які пільги є. Я вважаю, що це все потрібно, тому що пенсіонери не всі зможуть їздити в Луцьк, а все тут на місці можуть питання вирішити.